Близько 3 місяців оперативники Слов'янського міськвідділу міліції документували протиправну діяльність відомої у місті наркозбувачки, місячний оборот якої становив близько 500 000 гривень. 29 серпня в ході спецоперації 45-річна фігурантка була затримана правоохоронцями при спробі реалізації чергової дози наркотичних речовин. Слов'янський міськрайонний суд обрав для зловмисниці запобіжний захід у вигляді арешту. Справа внесення застави у розмірі 79 тисяч гривень. Ця сума виявилася посильною для її родичів, тому фігурантка вже через тиждень знову опинилася на волі. Однак співробітниками сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків були вжиті всі заходи, аби не дати наркоділерші шансу сховатися від суду та слідства і тим самим уникнути правосуддя. Не встигла підслідна вийти з Артемівського СІЗО, як і знову було повідомлено про підозру у вчиненні аналогічного злочину, факти якого було задокументовано під час другого етапу оперативної закупівлі. Сотрудники Слов'янського відділу, которые в течение 3 месяца занимались документированием ее противоправной деятельности. По другим фактам ее незаконных сбытов наркотических средств открыли уголовное производство, в результате которого данная гражданка 7 числа была вновь задержана сотрудниками милиции и по другим эпизодам ее преступной деятельности предстала перед судом. Слов'янським городським судом за другі епізоди збита наркотиків була ізбрана міра пресічення содержання під стражею з можливістю внесення залога уже в сумі 487 тисяч гривень. Наразі фігурантка знов знаходиться під вартою в ізоляторі тимчасового утримання Слов'янського міськвідділу міліції. Досудове розслідування триває. Дії підозрюваної кваліфіковані за частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, зберігання, збут наркотичних засобів» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років.